Я рятувався оціми речами, десь з 1 березня я почав свій дорожній щоденник, так званий, на папірцях А4. А4. Ні. А4 я, мої друзі повезли мене до магазину, це було вже в Польщі. Повезли до магазину, купили мені папір, там якихось ще речей, бо грошей не було. Ми виїжджали на 3 дні. Так думали, да? І купили 100 аркушів чорного папіру. І тут я з жахом зрозумів, що поки я їх не вималюю, я не повернусь. Але я їх малював, щоб не з глузду не з'їхати, з одного боку. А з іншого боку я їх викладував на Фейсбук. І за кількістю вподобань я зрозумів, що це комусь потрібно також. А потім мені сказали, ми чекали.